Гадюка і ягня. Леонід Глібов Під дубом у гаю жила гадюка, непросипуща злюка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скік верть, сюди, туди, та якось під той дубі доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила. От так, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко вплач, а потім на травиці впало. Ох, за що ж, за що ж? простогнало. А бісова гадюка знов сичить. Щоб тут гулять не сміло. Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось. На світі не жилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми. Чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказати. Минулися вже ті роки, Що розпирали боки, дай Боже правді не вмирать.